Відкритий перший у Дніпропетровській області паліативний центр – цьогорічні плани керівництва міста і області. Чиновники зазначають, наразі це вкрай необхідно. На сьогодні більше 5 000 дніпрян невиліковно хворі і потребують паліативної допомоги. Частина із них – цілодобового нагляду і терапії. Паліативна допомога – підхід до медичного обслуговування людей із невиліковними хворобами. Мета – поліпшити якість життя та полегшити страждання пацієнтів та їхніх сімей. Минулого року із міського та державного бюджетів виділили більше 20 мільйонів гривень на забезпечення усім необхідним невиліковно хворих – медикаменти, технічні засоби по догляду за пацієнтами і таке інше. На 2019 рік планують завершити реконструкцію корпусу 15-ї міської лікарні Дніпра і створити тут обласний паліативний центр. Є ВОЗовський норматив – 100 ліжок на мільйонний гривень. На мільйонне місто. У нас 50 вже є, якщо буде ще 46, то ми практично дійдемо до цього. Але ліжка – це тільки найбільш тяжкі хворі. А крім стаціонарних ліжок, тут у нас буде розгорнута операційна. На першому поверсі буде денний стаціонар, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет функціональної діагностики, центр корекції больового синдрому – це теж важливо на сьогоднішній день. Центр психологічного розвантаження, бо психологічну допомогу треба надавати не тільки пацієнтам, але й їх родичам та ще й медичним працівникам, які кожен день спілкуються з цими людьми. Ми будемо на базі 15-ї лікарні організовувати спеціалізовану бригаду оказання паліативної допомоги. В ній будуть ходити, в відлічі від минулих років, спеціалісти паліативної допомоги, спеціалісти вузької спеціальності, це хірурги, травматологи, невропатологи. Вони будуть оказувати консультативну допомогу вдома для удобства пацієнтів. Також будуть вирішатися питання госпіталізації в наше відділення, яке має паліативні хворих.